є така книга, вона називається «Війна лайків». І вона говорить, в ній, я перепрошую, я якраз прочитав, коли з'явилася ІГІЛ, терористична організація, вони також розповсюджували максимально відео своїх публічних страт, саме для того, щоб іракське військо розкласти зсередини, щоб вони здавалися. І їм це вдалося. В їхньому випадку це було спрямовано на те, щоб противник настільки боявся, що з ним зробить ті чи інші відповідні війська, коли їх отримують, захоплюють. І я думаю, що це основна мета, тобто залякати Збройні Сили України. Але Російська Федерація забуває, що вона вже це робить в різний спосіб цілий рік, починаючи спочатку від масованих ракетних ударів, так, яким вони намагалися залякати все суспільство, і потім зверненнями свого президента про те, щоб Збройні Сили України здалися і арештували наше військово-політичне керівництво, і продовжуючи протягом року в різний інший спосіб, намаганнями були, ну, на жаль, трагедії Бучі, свідками ми є цього Маріуполя. Тому я думаю, що якщо ми протягом року цього не відбулося, і Збройні Сили методично і днем за днем б'ють ворога, то Збройні Сили України насправді вже отримали таке певне щеплення від цих залякувань, і ефект від цього не буде мати. Він тільки навпаки, я думаю, внутрішню таку сатисфакцію, вимогу сатисфакції у кожного військового, і тому на полі бою при кожній можливості ворог буде знищений.